На початку апаратної виконуюча обов'язки Красноармійського міського голови Галина Гаврильченко повідомила про телефонограму, яка надійшла від керівництва Донецької облдержадміністрації. Згідно із цим документом та відповідно із законом України про засудження комуністичного та нацистського режимів та пропаганди їх символіки, до 24 серпня поточного року всі пам'ятники, меморіальні дошки, таблички, барельєфи та інші об'єкти мають бути демонтовані. На території нашого міста частину таких об'єктів вже прибрали. Памятник Дзержинского снят около гроба Д нашего отделения милиции. У нас памятник Ленина снят, вы знаете, где? Ножку эту заберем, она хорошая. Подстава. Ну пусть постоит пока, заберем. Зараз же вирішується питання демонтажу пам'ятного знаку «Серп та молот», який встановлено на бульварі Андрющенка. Інша справа із пам'ятниками, які знаходяться на балансах різноманітних установ та підприємств. Ми будемо рекомендувати цим підприємствам розглянути даний документ, дану телеграму і приймати конкретне рішення. Конкретне рішення вже підприємства ці. Також планується перевірити всі навчальні та інші заклади міста, де може розміщатися комуністична символіка, з метою її подальшого демонтажу. Після цього присутні заслухали про зміни механізму призначення субсидій. Наприкінці ж апаратної знову говорили про ремонт автошляхів міста. Государственный фонд регионального развития сегодня 21 числа будет рассматривать все заявки, которые поступили со всех населенных пунктов Украины на выделение средств государственного резервного фонда. Мы там тоже есть. Если так случится чудо, что в этот самый попадем, там наши дороги двигаются. Ну нет, мы уже отдали проекты полностью по Шмидта и по улице Днепропетровской. 37 миллионов стоимость Днепропетровской по ценам 2013 года. 13-го. И 43 300 улица Шмидта. Водночас, якщо місто й отримає грант на проведення таких робіт, процес буде довготривалим. Відновлення цих доріг розпочнеться не раніше 2016 року.